Гідрофільна олія – це необхідний засіб для правильного демакіяжу. Але дійсно класні і натуральні склади коштують по 20-30 євро за флакончик. Тому давайте я вам покажу, як дуже просто можна зробити натуральну гідрофільну олійку для вмивання та демакіяжу всього за 4 євро за 100 грамів готового засобу. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики своїми руками. Додивляйтесь це відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте мені коментар як зворотній зв'язок від вас. Для виготовлення натуральної гідрофільної олії мені потрібен ось такий невеликий набір компонентів, купити який ви можете в інтернет-магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Готувати я сьогодні буду 50 грамів готового засобу, де 1% введення компоненту дорівнює 0,5 грамів. І приготувати цю формулу зможуть навіть початківці, адже наша задача просто змішати всі компоненти. Тому беремо чистий простерилізований стаканчик і наливаємо до нього 43,4% емоленту каприлі капрік 3 гліцериди, 20% олії виноградних кісточок, 10% кунжутної олії та 10% олії аргани. За вашим бажанням ви можете змінювати склад олії та емолентів. Далі я додаю 15% рослинного емульгатору Емульфарма Екотек, який зробить нашу олійку гідрофільною. Емульгатор повністю натуральний і широко використовується в косметичному ековиробництві. Я гарно розмішую всі масла, емоленти та емульгатор. Далі я поставлю цю суміш на водяну баню для того, щоб вона нагрілась до температури 50 градусів Цельсія і всі компоненти гарно змішалися один з одним. І після того, як моя суміш гарненько прогрілася і все змішалося, я продовжу додавати всі інші компоненти. А саме 0,5% СО2 екстракту огірка, який робить шкіру свіжою і сяючою, і навіть має легкий відбілюючий ефект. А також 0,5% екстракту розмарину, який слугує як антиоксидант та надає тонізуючу дію. І не забуваємо про вітамін Е, який в подібних масляних сумішах замінює нам консервант. І його я додаю 0,5%. І за вашим бажанням в кінці можна додати ефірні олії чи запашки. Я використовую 2 краплі преміум запашки Velvet Argan через її неймовірно смачнючий аромат. Ви ж можете взяти свою улюблену ефірну олію або запашку. Далі гарно все розмішуємо і переливаємо в пляшку для зручного використання. І все готово! Як ви бачите, приготування було дуже простим, а собівартість 50 грамів такої гідрофільної олії виходить приблизно 2 євро, а працює вона краще, ніж її професійні аналоги, ціна яких може бути і 50 євро за пляшку. Тому не зволікаємо і навчаємось готувати якісну косметику самостійно.